Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях українського часу, радіопрограми, які навіть пандемія не може завадити щотижня звучати у вашій оселі. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 26 червня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Інтерв'ю з Оксаною Пясецькою, головою підкомітету з відкликання Пулітцерівської премії, наданої у 1932 році журналісту Вальтеру Дюранті, про зусилля підкомітету щодо скасування нагороди з причини недотримання журналістських стандартів, новини з України, а також релігійну рубрику «Благовісник» Української православної церкви в Монреалі, де ви почуєте духовне слово отця Ігоря Куташа, присвячене на неділю після П'ятидесятниці, неділю всіх святих. У клубі були любі танці, танці, веселі, добрі, добрі танці. Два дні тому ми святкували національне свято Квебека – «La Fête Nationale du Québec», що відзначається щорічно 24 червня, в день церковного свята Іоанна Хрестителя, жителями Квебека Сан-Жан-Баптіст, а також франко-канадцями і франко-американцями під назвою «День франко-канадської культури». З цієї нагоди відкриваємо нашу програму піснею «Танці» Олега Скрипки, яка стала візитівкою гурту «Воплі від Оплясова». Французи шаленіли під цю пісню ще у 90-ті роки. Проте і українці сприймають цей суперхіт французькою на диво добре. Le jour se couche, il cache des ennuis dans la nuit. Des travailleurs sont fatigués de travailler. Il y a des feux, des lampes décorent la ville. Eh bien les gens, venez danser au club. Nous y allons danser. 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 On se rappelle toute la semaine. Il y a beaucoup de sentiments et des idées. En attendant le chouette dimanche, the dance hall invites us. Au bal local, nous allons danser. Dan, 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 danser. Heureux, nombreux, nous allons danser. Da, da, danser. Un, deux, et yo! Важливим, коли шукаєш для себе фінансову установу. Щомісячна вартість обслуговування рахунку та розмір комісії, наявність інтернет-банкінгу та мобільного додатку, якість обслуговування та відсутність черг у відділенні. Так, всі ці критерії дуже важливі. І все це є в українській касі Desjardins. А ще наші клієнти та члени української каси підтверджують, що наші співробітники працюють у відділенні роками і знають своїх клієнтів за ім'ям та впізнають по голосу, вирішують багато питань через інтернет-мережу та по телефону, в додаток до української, французької та англійської мов розмовляють польською, арабською та російською мовами. Серед кас Desjardins українська каса традиційно отримує максимальні бали за високу якість обслуговування клієнтів.
А ще ми ділимо з вами наше минуле, наше коріння та будуємо майбутнє. Відкрити рахунок в українській касі Desjardins дуже легко, навіть перебуваючи поза межами Канади, при наявності імміграційних документів. Чекаємо на ваші дзвінки за номером 514-727-9456. Наберіть 8, щоб отримати прямий зв'язок. Або завітайте на наш вебсайт desjardins.com. Ми працюємо для вас. Пані Рут Боші та її команда радо вітають вас в аптеці «Ферме при Рут Боші», яка знаходиться на бульварді Розмон на розі вулиці Дезекео. Українці Розмонта більше 25 років отримують свої ліки в цьому закладі. Нова фармацевтка-власниця пані Рут Боші продовжує традицію свого попередника – служіння українській громаді. Добрий день. Je suis honorée de pouvoir continuer de servir la communauté ukrainienne. Mon équipe et moi sont à votre service pour vos besoins en santé et médicaments. Запрошуємо. Українці Розмонта понад 25 років отримують ліки від аптеки «Фармапрі», що знаходиться на бульварді Розмон на розі вулиці Дизеков. Один квартал на схід від Української церкви Покрова Пресвятої Богородиці. Підтримайте підприємців, які підтримують ваше радіо «Український час». З питань або замовлень ви можете зателефонувати до аптеки «Фармапрі» Рут Боші за номером 514-725-6446. Дорогі радіослухачі, від українського часу звертаємося вас із гарячим закликом підтримувати тих, які нас підтримують. Ви чуєте, які оголошення ми передаємо? Ми закликаємо підтримувати цих підприємців, їх заохочувати, тому що вони віддають якраз те, що потрібно для вашої радіопередачі, яка служить українській громаді. Закликаємо також, коли йдете до цих, які оголошують, цих підприємців, кажіть їм, що ви задоволені, що ви чули про те, що вони тут оголошуються. І давайте нам знати про інших, які поки що не оголошуються, а могли б оголошуватися. І до них теж звертайтеся. Якщо підтримає українська громада свою українську медію, своє українське радіо, то буде вона процвітати і далі буде служити. Щиро вам дякуємо за вашу підтримку. Підпишіться на YouTube-канал «Українського часу» і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний для вас час. Деталі опубліковані на веб-сторінці «Українського часу» за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку «Ukrainian Time» на Facebook. І ви будете одним із більше як 6 тисяч фоловерів, хто дізнається про цікаві новини з усього світу першими. Скасування нагороди Пуліцерівської премії, наданої журналісту Вальтеру Дюранті у 1932 році, наразі постало національним завданням Комітету США з питань обізнаності про Голодомор геноцид. Оксана Пясицька, голова підкомітету з відкликання Пуліцерської нагороди Дюранті, розповідає сьогодні про англо-американського журналіста, який очолював московське бюро газети «Нью-Йорк Таймс». За серію репортажів з СРСР здобув престижну Пуліцерівську премію в журналістиці і наполегливо заперечував Голодомор у своїх роботах. За словами Оксани, Дюранті у своїх статтях приховував правду про обставини геноцидної політики Сталіна, а отже, Рада Пуліцерівської нагороди має визнати, що вони допустилися великої помилки, і відібрати Пуліцерівську премію, надану Дюранті, адже цей журналіст свідомо дезінформував своїх читачів щодо причин і поширення голоду в Україні. Детальніше в репортажі Наталі Федосєвої. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні знову торкнемося теми Голодомору. Але з іншого боку, журналістського. Як висвітлювалася тема голоду в Україні? Чи заслуговують на увагу певні репортажі тогочасних журналістів? Чому питання відкликання Пуліцерівської нагороди Дюранті наразі є важливим? Про це нам розповіла Оксана Пясецька, голова підкомітету з відкликання Пуліцерівської премії Дюранті. Оксана вважає, що, скоріш за все, в колишньому Союзі англо-американський журналіст Дюранті зловживав своєю репутацією відмінного репортера. І на відміну від інших журналістів, Дюранті відкидав інформацію про голод в Україні і переважно висвітлював офіційну думку Кремля. Дюранті хвалив Сталіна, що він надзвичайний державний муж, а сам він був людина без характеру, в часах він був наркоман,
збочений кар'єрист, котрий мав колосальний вплив на поширення неправди в світі. Називали його найкращим знавцем політики. І його позитивні офіси Сталіна, рая того, що Сталін витворив, то впливало на американського Рузвельта і допровадило до того, що прийняли Росію в спілку націй. За словами Оксани, Дюранті вдалося призначити особисту зустріч зі Сталіним і стати спецкореспондентом в Москві, який писав для «Нью-Йорк Таймс». У своїх роботах Дюранті уникав терміну «колективізація». Натомість він використовував пом'якшувальне «соціалізація» та замовчував державний терор. В 1932 році Дюранті отримав Пулітцерівську премію за 13 статей про програму колективізації Сталіна, яка була інструментом голоду в Україні. Він писав, що голод – це видумки, що колгоспники не хочуть співпрацювати, що вони є ліниві, і тому нема досить жнива. І в декотрих місцях то не мають багато що їсти, але там голоду нема. Проте, за словами Оксани, є докази, що в приватних розмовах Дюранті висловлювався інакше. Коли він був в британській амбасаді, то приватно казав, що з України висмоктали кров, що люди вмирають як мухи, і можливо, що 10 мільйон згинуло від голоду. Він це приватно говорив, а писав, що не було голоду. На думку Оксани, Пулітцерівська премія – це нагорода, яку отримують гідні журналісти. У випадку Дюранті, за словами Оксани, це було вручено людині, яка не відповідала жодним стандартам нагороди, а натомість поширювала фальшиві новини по всьому світу. Відповідно до інформації на вебсайті New York Times, деякі редактори Дюранті критикували його статті як тенденційні. Українсько-американські організації неодноразово закликали Раду Пулітцерівської премії скасувати нагороду Дюранті. Однак Рада двічі відмовлялася відкликати нагороду, востаннє в 2003 році, не знайшовши у репортажах Дюранті, цитую, «жодних чітких і переконливих доказів навмисного обману». А отже, як говорить Оксана, Американський комітет з питань обізнаності про Голодомор-геноцид продовжує зосереджуватися на скасуванні цієї нагороди шляхом інформації та певних дій. Тому для нас такий великий запит, чого до того часу, як вже так багато було той комітет поінформований, що Дюранті неправду говорив, що вони не хочуть то здійнити. І ми далі тому пхаємо ту справу і маємо надію, що, можливо, як ми будемо це попихати, то тоді з часом нарешті це станеться. На думку Оксани, навіть якщо премію Пуліцер було вручено Дюранті до страшного голоду в Україні, все одно уважний журналіст не міг би не помітити передвісників геноциду, а тим більше жорстокі сталінські репресії. Всі ті роки перед геноцидом, то є старання знищити українську націю, то є знищити її культуру, то є знищити її духовність, то є знищити ціле знання, що то є Україна. Так що то почалося в 20-х роках, а в 32-33 року то вже Сталін хотів нарешті придусити той нарід, котрий боровся, не хотів брати участь в тих погоспах. Оксана вважає, будь-які дослідження питання Голодомору є важливими. Наші батьки нас так виховали, що ми маємо ніколи не забути нашу спадщину, що вона є для нас дорога, і ми мусимо все вчити тих, що не знають, що Україна є, що вона репрезентує. І тому це так мене тягне, а спеціально до цього нещастя. Оксана знову доводить, що серія статей Дюранті – то був навмисний обман і приховування правди. То є так, як ми його називаємо, той smoking gun, котрий показує, що як Дюранті був в амбасаді британській, американській, властиво, в Німеччині, то він там говорив в амбасаді,
що все, що він пише, то мусить бути удобрене Сталіном і його режимом. Так що він абсолютно писав те, що подобалося Сталінову, а не те, що може він хотів сам написати. І тому є причини, чого вони повинні відкинути нагороду. Але там є якісь незнані причини, і часами не хочеться їх відвигати, бо я маю свої думки, чого вони цього не хочуть відмовити, що вони ніколи не напишуть. Але то є дуже тяжка боротьба з ними. Цього разу Краєвий комітет США визнання Голодомору геноцидом розпочав певні дії щодо цієї проблеми, а також національну кампанію з проханням до Ради Пулітцера переглянути свою заяву 2003 року. Ми почали в кінці квітня петицію «Revoke Durante's Pulitzer» з наголосом «Durante lied, millions died». І поставили то на сторінку Change.org і збираємо підписи. Необхідна кількість і строк підписів є необмеженими. Але, як говорить Оксана, кожен підпис має вагу. І ця петиція буде представлена в Раді Пулітцера, як тільки комітет зауважить за потрібним. Також писали до різних журналістів по світі, і вони нас прихильно підтримують. І вони так само вже писали статті і кажуть, що вони будуть нам писати другі. Ми помістили заклики в часописах до співпраці і тепер працюємо над коротким фільмом, відео, щоб випустити в світові мережі, щоб здобути більше підтримки. І так само ми недавно почали працювати з українською амбасадою в Вашингтоні, і вони будуть це поширювати так само на Україні. І як нам вдасться заохопити світ, то може ми це і здійснимо. За словами Оксани, навіть якщо буде третя відмова, принаймні більше людей прокинуться, і весь світ буде знати, що така проблема існує в Раді найпрестижнішої нагороди для визначних американських журналістів. Правдиві репортажі про голод в Україні почали з'являтися в західній пресі у 1932 році завдяки британським журналістам Гаррет Джонс та Малком Макґеріч. Останній назвав Дюранті найбільшим брехуном, якого зустрічав в журналістиці. Слід згадати і канадійську репортерку Рія Клаймен, яка побачила на власні очі голодомор в Україні та описала його в репортажах для Toronto Evening Telegram та London Daily Express, датованих 1932 роком. Точних даних про кількість загиблих від голоду в Україні немає. За різними оцінками, можливий обсяг надсмертності склав до 7 мільйонів українців. Офіційне вшанування пам'яті жертв Голодомору, зокрема визнання його геноцидом, розпочалося за ініціативи української діаспори у США та Канаді. 17 держав офіційно визнали Голодомор в Україні геноцидом українського народу. Шановні радіослухачі, ви слухали розмову з Оксаною Пясецькою, головою підкомітету з відкликання Пулітцерівської премії, наданої журналісту Вальтеру Дюранті, про зусилля підкомітету щодо скасування нагороди з причини недотримання журналістських стандартів. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Звуки тиші – Sound of Silence – це пісня американського музичного дуету Simon and Garfunkel. Пісню написав Пол Саймон протягом кількох місяців у 1963 та 64 роках. Результатом студійного прослуховування стало підписання контракту із звукозаписом Columbia Records. Оригінал акустичної версії пісні був записаний в березні 1964 року в студії Columbia в Нью-Йорку і увійшов до їх дебютного альбому. На жаль, цей альбом зазнав комерційного провалу і призвів до розформування дуету. Саймон повернувся до Англії, а Арт Гарфункель
до навчання в Колумбійському університеті. When my eyes were stared by the flash of a neon light. When my eyes were stared by the flash of a neon light. Split the night and touch the sound of silence. У 1965 році пісня зазвучала в ефірі на радіостанціях Бостона і на Флориді. Згодом Том Вілсон, продюсер пісні, сприяв накладенню електричних інструментів та барабанів. Ця ремікссована версія була випущена як сингл у вересні 1965 року. Саймон енд Гарфункель були проінформовані про ремікс пісні лише після її виходу. Пісня потрапила під номер 1 на Білборд «Гарячі 100 на тиждень». У 1999-му американська організація Broadcast Music визнала звук тиші 18-ю за частотою виконання піснею 20-го століття. Пісня була додана до Національного реєстру звукозаписів бібліотеки Конгресу для тривалого збереження разом з рештою композицій дебютного альбому. Пропонуємо послухати гурт з Одеси «Grandma Smoothie», який виконує світові хіти рок-музики українською мовою, в тому числі оброблену кавер-версію «Звук тиші» американського важкого метал-гурту «Disturbed». На стінах відпро
Brothers and Sisters. Всім привіт! Спілкуйтесь не тільки словами, але й серцями. Такий посил нашого нового відосу на адаптований кавер гурту «Місто». І як завжди, ми дуже сподіваємось на вашу шалену підтримку, на ваші коментарі і вподобайки. Це дуже круто! Зустрінемось у наступному відосі! Українське національне об'єднання в Канаді – суспільно-політична організація, що виникла майже 90 років тому, у 1932 році, а за рік за ініціативи націоналістів з'явилась і в Монреалі. При УНО в Монреалі діє Організація Українок Канади імені Ольги Басараб. Українське національне об'єднання веде широку культурно-освітню діяльність і при ньому діють репрезентативні колективи, танцювальний ансамбль імені Петра Мирончака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Усі заходи відбуваються у домівці УНО, але на даний час через пандемію – виключно в віртуальному форматі. Багато захоплюючих проєктів перебувають на стадії планування і будуть представлені, коли пандемія залишиться позаду. Українське національне об'єднання запрошує українських патріотів до співпраці для побудови надійного майбутнього для української громади в Монреалі. В єдності наша сила! Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Через коронавірус в українській громаді вже більше як рік скасовано події в офлайн-режимі. Однак нас очікують зміни, адже Монреаль переходить до так званої «жовтої зони». Деталі будуть опубліковані на веб-сторінці українського часу у розділі «Community Events» за адресою ukrainiantime.com. Квебецький уряд послаблює заборони, які було введено для боротьби з поширенням коронавірусу. Вперше за довший час пом'якшує карантин, і жителі провінції поступово повертаються до нормального життя. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. Російські ЗМІ оприлюднили справді сенсаційну новину, що обстріляли британський есмінець біля Севастополя. Зеленський підтвердив підготовку спецоперації затримання вагнерівців у Білорусі, хоча раніше заперечував. У Sea Breeze 2021 візьме участь рекордна кількість країн. Вперше у своїй історії Україна пройшла у плей-офф Євро. У середу 23 червня в Мінобороні Росії заявили, що армія країни відкрила попереджувальну стрільбу по британському ракетному есмінцю «Defender» в районі мису Фіолент в окупованому Криму в зв'язку з тим, що корабель нібито порушив морський кордон Російської Федерації. У Міністерстві оборони Росії назвали маневри есмінця «Defender» небезпечними і закликали Лондон розслідувати дії екіпажу військового корабля. Британське військове відомство спростувало повідомлення
повідомлення про атаку на есмінець. Журналіст BBC, який знаходився на борту есмінця, розповів, що російські військові переслідували есмінець Defender. Також були чутні постріли, проте корабель перебував поза зоною досяжності. Радник української делегації в тристоронній контактній групі Олексій Арестович назвав інцидент інформаційною спецоперацією. Речник МЗС Росії Марія Захарова звинуватила у брехні Міністерство оборони Великобританії, посольство Великобританії в Російській Федерації, які заперечували факт атаки на есмінець. Прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон отримав прохід есмінця і підкреслив, що Лондон не визнає анексію Криму і корабель знаходився в українських територіальних водах. За словами політолога Ганни Шелест, британці у притаманній їм дипломатичній манері все ж таки потролили росіян, оскільки це повідомлення містило чітку політичну заяву про те, що корабель проходив через українські територіальні води, відповідно, маніфестуючи невизнання російської юрисдикції. Але ще більше заявивши, що так десь чули, що там щось стріляло, вони фактично продемонстрували своє ігнорування російських дій, провокацій, особливо в очікуванні липневих навчань «Sea Breeze». Шостий флот Військово-морські сили США офіційно оголосив про участь у Sea Breeze 2021. В українсько-американських навчаннях у Чорноморському регіоні візьме участь рекордна кількість країн. Як передає Укрінформ, про це повідомило посольство США в Україні у Твіттері. У посольстві США відзначили, що Sea Breeze 2021 мають найбільшу в історії навчань кількість країн-учасниць – 32 країни з 6 континентів. У них беруть участь 5 тисяч військових, 32 кораблі, 40 літаків та 18 команд спеціальних операцій та дайвінгу. Sea Breeze – міжнародні військові навчання, які проводять на території України, починаючи з 1997 року. Співорганізаторами навчань є Україна та США. Україна надає військову та цивільну інфраструктуру Чорноморського узбережжя, а США підтримують навчання фінансово. У Sea Breeze беруть участь військові з країн Чорноморського регіону, окрім Росії. Разом вони відпрацьовують маневри у морі та на суші. Україна та Великобританія домовились про спільне проєктування та будівництво військових кораблів в Україні та Сполученому Королівстві, реконструкцію українських суднобудівних підприємств і будівництво двох баз українських військово-морських сил. Відповідний меморандум у понеділок, 21 червня, підписали в Одесі міністр з питань оборонних закупівель Великобританії Джеремі Квін та заступник міністра оборони України Олександр Миронюк. Повідомляється на сайті Міністерства оборони України. Цього ж дня відбулося спільне навчання українських, британських та американських військових на борту британського есмінця HMS Defender, що прибув в порт Одеси 18 червня. Цей британський бойовий корабель став уже другим судном Королівського флоту, який відвідав Одесу протягом останніх кількох тижнів. Після HMS Trent йдеться на сайті Українського оборонного відомства. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що спецоперація з затримання вагнерівців в Україні дійсно готувалася, і Київ у неї максимально затягували. Але він радий, що операція так і не відбулася, бо вважає, що на Україну могли чекати ті ж наслідки, що й після перехоплення борту Ryanair у Мінську. Про це він заявив в інтерв'ю програмі VIP з Наталією Мосейчук в етері каналу 1+1. Тема вагнерівців у розмові Зеленського і ведучої виникла під час спілкування про долю глави Офісу президента Андрія Єрмака. Президент запевнив, що українські спецслужби перевірили Єрмака і в нього немає підстав їм не довіряти. В Офісі президента пояснили, що Зеленський обговорював з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком екстрадицію найманців, а не повідомляв про підготовку спецоперації. Це був останній контакт політиків. Зазначимо, ще півроку тому президента Зеленського та голову його офісу Єрмака звинуватили у зриві затримання вагнерівців. Однак президент та керівник ОП тоді це заперечували. Зеленський взагалі казав, що не чув нічого про злив якоїсь там операції. У серпні 2020-го український президент не підтверджував, що спецоперація планувалася, а також називав інформацію про її злив маячнею.
Росія поскаржиться в ОБСЄ на Україну, бо вона відмовляється вести перемовини з бойовиками. У Росії заявили, що 21 червня під час зустрічі очільника МЗС Росії Сергія Лаврова з генеральною секретаркою ОБСЄ Хельгою Шмідт закликатимуть організацію вплинути на Україну, щоб вона вела прямі перемовини з бойовиками на Донбасі. Про це йдеться на сайті Міністерства закордонних справ Росії. Також в МЗС Росії зазначили, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ має доповідати про ситуацію на всій території України, а не лише на Донбасі. Президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони від 18 червня 2021 року, згідно з яким продовжено санкції щодо російських фінансових установ. Відповідний указ президента опублікований на сайті глави держави. Мова йде про 55 банків і фінансових компаній, які в основному зареєстровані на території Росії, але частина з них веде свою діяльність в анексованому Криму і на окупованих територіях Донбасу. Термін дії санкцій становить 3 роки. Євросоюз ще на рік до 23 червня 2022 року продовжив дію пакету обмежень, що стосуються імпорту з Криму, інфраструктурних та фінансових інвестицій до Криму, а також туризму у зв'язку з російською анексією півострова у 2014 році. Збірна України поступилася в останньому матчі групового турніру Чемпіонату Європи з футболу. В Бухаресті українці програли команді Австрії з рахунком 0-1. Єдиний гол на рахунку Крістофа Баумгартнера. На 21-й хвилині він забив з кутового. Після того, як 23 червня Швеція перемогла Польщу 3-2, а Іспанія – Словаччину 5-0, у заключних матчах групи «Е» збірна України змогла потрапити до 4 команд, які посіли треті місця в своїх групах і пройшли в стадію плей-офф. Наступна стадія Євро-2021, 1/8 фіналу, почнеться в суботу 26 червня. Наступним суперником збірної України наймовірніше стане збірна Швеції. Якщо Україна все-таки зустрінеться зі Швецією, то матч 1/8 фіналу відбудеться 29 червня в шотландському місті Глазгоу. Це вперше у своїй історії Україна пройшла у плей-офф Євро. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Радіо Свобода, інтернет-видання «Європейська правда», «Громадське», «Укрінформ», «Уніан» та «Ділова столиця». Українська етноспівачка Іванка Червінська, що стала відомою після участі в проєкті «Голос країни» в команді Святослава Вакарчука, презентувала новий кліп на українську народну пісню «Яка я сикрасна». Композиція була записана спільно з гуртом «Gypsy Lear» і увійшла до альбому співачки «Покоси», який був виданий у жовтні 2020 року. Традиційна пісня про кохання, у якій поєдналась українська мелодика і сучасне аранжування – зачаровує серце і пробирає до мурашок. Закалья милого.
Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення Альфред Далер Меморія, а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо, Альфред Далер Меморія. Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української Православної Церкви у Монреалі. Христос посеред нас! Дорогі радіослухачі, при мікрофоні отець Ігор Куташ. Неділя після П'ятдесятниці, завтра присвячена всім святим, тим, про яких знають люди, як і тим, а їх дуже багато, які відомі тільки самому Богу. Святі завжди були, а походять вони з усіх закутин землі. Вони – апостоли, мученики, пророки, ієрархи, монахи та праведники. Але всі вони досконалі здобули від того ж самого Святого Духа. Це і є причиною, чому Господь наш Ісус Христос послав нам Духа Святого від свого Отця. З щастя Святого Духа дає нам змогу піднятися понад свій упавший стан і здобути святість. І так сповнювати заповідь Божу «Будьте святі, бо ж я святий». Ми ніколи не повинні задовольнятися бути тим, чим ми були до цього. Ми покликані постійно підніматися, як нас закликав своїм останнім віддихом святий отець Григорій Палама, говорячи «До вершин! До вершин!» Ніхто не повинен себе приміряти до інших людей, особливо до тих, яких вважаємо нижчими від нас. Ні, наш зразок, до котрого ми повинні себе приміряти, якщо конче це робити, то сам Бог. Свічка виглядає менш, чим мікроскопічна в порівнянні до потужного сонця, але вона має спільну з ним якість. Вона світить, освічує, гріє та заспокоює. А також вона може запалювати інші свічки. Це ж те, до чого покликані всі послідовники Ісуса. І є радість у цьому. Є також і смуток, тому що бачимо постійно, як далеко нам до цього ідеального стану, до якого ми покликані. Але цей смуток блаженний. Подібно, як спрага людини, яка має напитися зі склянки свіжої холодної води. Вона рада, що була спрагла, бо ж інакше не відчула б цієї втіхи. Цей акт випити воду був би малозначний для неї без дійсної глибокої спраги. Давайте, дорогі брати і сестри, будемо ми прагнути такої води, такої праведності, із вдячної любові до Господа, який так щедро обдаровує нас усім потрібним і багато-багато більше, чим ми навіть потребуємо. Христос посеред нас є і буде. Що є важливим, коли шукаєш для себе фінансову установу? Щомісячна вартість обслуговування рахунку та розмір комісії, наявність інтернет-банкінгу та мобільного додатку, якість обслуговування та відсутність черг у відтіленні. Так, ці критерії дуже важливі. І все це є в українській касі Desjardins.
А ще наші клієнти та члени української каси підтверджують, що наші співробітники працюють у відділенні роками і знають своїх клієнтів за ім'ям та впізнають по голосу, вирішують багато питань через інтернет-мережу та по телефону, в додаток до української, французької та англійської мов розмовляють польською, арабською та російською мовами. Серед кас Desjardins українська каса традиційно отримує максимальні бали за високу якість обслуговування клієнтів. А ще ми ділимо з вами наше минуле, наше коріння та будуємо майбутнє. Відкрити рахунок в українській касі Desjardins дуже легко, навіть перебуваючи поза межами Канади, при наявності імміграційних документів. Чекаємо на ваші дзвінки за номером 514-727-9456. Наберіть 8, щоб отримати прямий зв'язок. Або завітайте на наш веб-сайт desjardins.com. Ми працюємо для вас. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону перукарні за адресою 1510 вулиця Долігліз, на розі вулиці Декарів Сен-Лоран, біля метро Дюкалеж, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 438-998-5070, підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Долігліз на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Шановні радіослухачі, Житенський Делі залишається відкритими, але закликає всіх підтримувати соціальне дистанціювання. Ви можете замовити товари з доставкою додому, зателефонувавши на номер 514-722-0826. Повторюю, 514-722-0826. Крамниця Житенський Делі знаходиться на розі 12 авеню і вулиця Бобєн. Родина Житинських вдячна за вірність своїх клієнтів, і вони завжди зустрінуть їх із теплою українською гостинністю і вічливою обслугою. «Два покоління» – новий музичний проєкт на литовському державному телебаченні ЛРТ, учасники якого – дуети різних поколінь. Популярна литовська виконавиця Лія Паноркевічене та молода співачка кримсько-татарського походження Алана Шпорт з України, яка живе в Литві, виконали популярну пісню казка «Плакала». Oh,
Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Наталя Федосієва, Ліна Гаврилів та Ольга Онищенко. Особлива подяка родині Темертей та фірмі «Альфред Далер Меморія». Після зелених свят настає Петрівка. Петрів – апостольський або Петропавлівський піст, який розпочнеться у понеділок, 28 червня. Саме тоді дівчата і жінки співають петрівки, пройняті особливим ліризмом. Оспівують літо, що минає, пору відцвітання, дозрівання хлібів, одна з основних тем – кохання. Завершуємо нашу програму українською народною піснею «Що вже Петрівочки-дві неділочки» у виконанні жіночого ансамблю села Ісківці у Лубенському районі Полтавської області. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх близьких. І до наступної зустрічі в ефірі. Що вже Петрівочки дві неділочки, в мене голосочок, як у діво. Що вже Петрівочка до мене є. Там на мою я.
козаченько біля річки. Постій же коню я за ногу здала.